Категорія до 97 кілограмів. Владлен Козлюк, Одеська область. Андрій Деркач вивів на цей фінал Владлена Козляка. І його суперник, кремезний, потужний, дуже серйозний борець, який представляє Дніпропетровську область, Сергій Омелін. Сергія Омеліна виводить досвідчений спеціаліст, патріарх греко-римської боротьби Дніпропетровської області, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Микола Георгійович Ставрінов. Козлюку, як я сказав, секундує Андрій Деркач, заслужений тренер України. І сподіваюся, що за поєдинком Владлена, я навіть впевнений, пильно зараз стежить Ігор Вікторович Моїсеєв. Підворот, хороший підворот, кидок на 4 бали проходить виконання Меліна, як несподівано. Чиста вертушка проходить у виконанні борця з Дніпропетровщини. Ви подивіться, який несподіваний початок. 0-4. Бере захват Козлюк. І тепер потрібно проводити атаку в партері. Знаходить захват Козлюк. І буде старт. Треба. Виходить за край. Рятується виходом за край Омелін. Стійка, центр. 1-4. Такий початок. Срібний призер олімпійських ігор Валерій Андрійцев є присутнім в нашому залі. 1-4. Спокійно, спокійно. Подивіться, як за рахунок своєї міцності руки знизу йде вперед. І ще один бал здобуває Омелін. 1-5. Не потрібно поспішати, не треба панікувати, спокійно, уважно. І знову підворот. Вже чекав на цю вертушку, але подивіться, з'єднується зараз Омелін. Що ж зараз він зробить? Чи зреагує Владлен Козлюк? Складна ситуація на краю. Захват сильний, до краю підходить. І ще кидок на 4 бали проходить у виконанні Сергія Омеліна. І це означає, що він здобуває дострокову, чисту технічну перемогу в цьому фіналі. Досить несподіваний фінал. Владлен Козлюк не співає зрозуміти, що сталося. 1-9. Сергій Омелін, чемпіон Кубку України у вазі до 97 кілограмів. Він цілує, обіймає Миколи Георгійовича Ставрінова. Це справді успіх, це несподівана перемога. Щось пішло не так. Не такого фіналу, принаймні, однозначно не такого короткого фіналу ми чекали за участю Козлюка. Справді, дуже серйозно налаштовувався на цей поєдинок Владлен Козлюк. Але Сергій Омелін зумів переіграти Владлена Козлюка. І здобуває звання чемпіона Кубку України, перепрошую, дуже, ви розумієте, настільки за рахунок своєї міці і сили середньомельної техніки, вертушка, проведена в його виконанні, справді стала такою, знаєте, окрасою. 97, це було так швидко і несподівано. Друзі, на секунду можна перейти на килим А, де у нас змагаються Магомед Закарів. Магомед Закарів підходив до мене вчора і питав, чи будете ви коментувати фінал за моєю участю. Я сказав, напевно, що ні, тому що буду коментувати виступи борців греко-римського стилю, але все-таки є така можливість, принаймні другий період ми точно прокоментуємо. Магомед Закарів, борці вже не раз зустрічалися на килимі, знають добре один одного. І Закарів, знаєте, він справді вміє робити боротьбу, вести спокійно поєдинок, він завжди не поспішає і він завжди робить свою роботу дуже виважено. Яким би не був рахунок, яким би не був його суперник, ну, Муразім Чедидзе також має величезний досвід. Ми пам'ятаємо ті сутички Муразім Чедидзе з Валерієм Андрійцем, які відбувалися раніше, які постійні ці напружені